8 в Україні. Продовжуємо говорити про ранкові новини середи. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 6 ворожих обстрілів зафіксували на сході країни минулої доби. Незаконні збройні формування били із заборонених мінометів на Донеччині, поблизу Мар'їнки та Красногорівки. На інших ділянках вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Минулося без втрат, повідомили у штабі. Міністр оборони США Ллойд Остін відвідає Україну. Візит запланували на наступний тиждень. В очільника Пентагону буде європейське турне. Зупинки включатимуть також Грузію і Румунію. Завершить подорож Остін у Брюсселі. Там зустрінеться із союзниками та партнерами НАТО. Про деталі майбутньої поїздки у Пентагоні обіцяють повідомити згодом. На Київщині поліцейський за 5 тисяч доларів відпустив затриманого, який перебував у розшуку. За таку суму правоохоронець обіцяв не документувати факт затримання. Здирника спіймали на гарячому, коли той отримав другу частину хабара – 50 тисяч гривень. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. Херсонщина з 15 жовтня переходить до червоної зони карантину. В області перевищені показники госпіталізації. Там заборонять масові заходи, роботу кафе, ресторанів, кінотеатрів, ринків і фітнес-центрів. Обмеження не діятимуть, якщо 100% відвідувачів та персоналу будуть вакциновані. У червоній зоні на дистанційне навчання перейдуть і заклади освіти, де не вакциновано 100% персоналу. Це не стосується лише дитсадків та початкової школи. Нагадаю, останнім регіоном із червоної зоною була Сумщина на початку травня. Канікули для деяких українських школярів почнуться раніше. Через погіршення епідситуації у багатьох містах діти припинять навчання вже наступного тижня. А з урахуванням святкових вихідних, фактично завтра відпочиватимуть учні в Івано-Франківську, Вінниці, Хмельницькому, Херсоні та на Харківщині. А за парти повернуться аж у листопаді. Комісія з питань техногенної безпеки загалом радить усім школам країни піти на канікули на тиждень раніше. У МОЗі сказали, що рішення ухвалять згодом, залежно від розвитку ситуації. У Черкаському кардіологічному центрі вперше провели операцію із заміни серцевого клапана на штучний за надсучасною технологією. Такі операції за кордоном коштують до 40 тисяч євро, а для української пацієнтки Ольги Василюк вона була безкоштовною. Вартість клапана – 800 тисяч гривень – оплатила держава. Після операції з пацієнткою та лікарями поспілкувалась наша знімальна група. Для себе, який хочеш від мене? Хочеш, щоб я прийшла чи приїхала додому? Владочко, не плач. Ось так емоційно онука Ольги реагує на привітання бабусі з днем народження. 4 дні тому жінка перенесла операцію на серці. Їй встановили штучний клапан без єдиного розрізу на працюючому серці. Нині пенсіонерка вже приймає делегацію журналістів. Ну, на третій день я вже, ну, вже нормально говорила, вже нормально відчувала, вже відповідала на всі запитання лікарів. На першу мрію зустрітися з рідними. Я її дуже люблю, усіх вітаю, вони мене чекають. А це на зустріч із мамою після операції поспішає Наталія. Каже, мама давно скаржилася на серце. Родина довго вмовляла її звернутися по допомогу до медиків. Про те, що таку надсучасну операцію в Україні можуть зробити безкоштовно, і не мріяли. Ми були дуже здивовані, що так простих людей ми з села, якби ніяких зв'язків так дуже не маємо. І дуже здивовані, я ж кажу, і дуже раді, що таки дали нам шанс, що все пройшло на високому рівні. Вартість штучного клапана для цієї операції – 800 тисяч гривень. Його купівлю профінансувала держава за обласною програмою. Таку операцію в Черкаському кардіоцентрі називають ледь не історичною подією, адже таку методику в Україні використовують віднедавна і лише в центральних інститутах. Це момент, де роздування балона разом уже з клапаном, здування балону. І вже ми бачимо, що на місці клапана, який не виконував свою функцію, працює зовсім новий клапан. Оперативне втручання відбувається фактично без розрізів. Раніше використовували цю методику лише для тих пацієнтів, кому протипоказана операція на відкритому серці. Результатами першої практики черкаські кардіохірурги задоволені. Сама процедура десь тривала там годину. Ці глиби кальція, які є на цих клапанах, я був трохи
знервований тим, що як цей кальцій себе поведе в цій пацієнтці. Але все минуло, ми зразу перевірили спеціальним датчиком. Під час цього транстра вихідного побачили, що все відкривається, ніяких немає підтікань. І сказали, все закінчено. 60-річну Ольгу з новим штучним клапаном уже за тиждень випишуть додому. Подібні операції черкаські кардіохірурги готові робити знову, якщо буде відповідне фінансування від держави. Яна Гривачевська, Павло Тимошенко, Черкаси, новини, телеканал Інтер. Євросоюз надасть Афганістану мільярд євро. Кошти дадуть на потреби афганців і країн-сусідів. У ЄС наголосили, завдяки фінансовому пакету країна зможе запобігти гуманітарній та соціально-економічній кризі. Зокрема, гроші спрямують на врегулювання безпекової ситуації в регіоні, вакцинацію проти коронавірусу, забезпечення роботи в галузі охорони здоров'я та інших гуманітарних потреб. Також у ЄС зазначили, влада Талібану має гарантувати дотримання прав людини в Україні, оскільки, цитую, звичайні афганці не мусять розплачуватися за дії талібів. Перші у світі потяги з автопілотом створили у Німеччині. 4 транспортні засоби почнуть випробовувати у Гамбурзі вже в грудні. Потяги вважають екологічнішими і більш пунктуальними за звичайні. Німецькі вагони інтегровані в систему залізничних перевезень, тому спеціальних колій для них не потрібно. Нові поїзди працюють автоматично, але машиністи про всяк випадок перебуватимуть на борту. У Німеччині відшукали 8-річну дівчинку, що зникла безвісти. Дитина заблукала в лісі під час походу в гори разом зі своєю сім'єю. Повідомляють, що вона гралася з братом, як раптом зникла. Впродовж 2 діб безперервно дівчинку шукали рятувальники, правоохоронці та батьки. Її знайшли поблизу німецько-чеського кордону, саме там, де й відпочивала родина. У дитини було переохолодження, тому її одразу доправили до лікарні. Медики запевнили, її життю ніщо не загрожує. Кампанію з протиковідної вакцинації серед вагітних розгорнули у Великій Британії. Їх імунізуватимуть незалежно від терміну. У британському уряді зазначили, 20% тяжкохворих коронавірусом людей – це нещеплені вагітні. І додали, перехворіти на коронавірус під час вагітності небезпечно як для майбутніх мам, так і для їхнього плоду. В уряді запевнили, вакцинація не збільшує ризик викидня чи мертвонародження. Японія у грудні розпочне вакцинацію 3-ю дозою. Її зможуть отримати ті, хто імунізувався щонайменше 8 місяців тому. У тамтешньому МОЗі посилаються на дослідження, які показують, що кількість антитіл до вірусу з часом зменшується. Загалом у Японії вже вакцинували понад 65% населення. Загальна кількість інфікованих перевищила 1,5 мільйона. За останню добу захворіли 370 людей. В Індії дітям від 2 років дозволили щеплення проти ковіду. Уряд країни дав згоду компанії Bharat Biotech на екстрене використання її вакцини. Препарат на дітях почали випробовувати ще в червні, проте публічно компанія не оприлюднює даних про ефективність та безпеку власного медзасобу. Загалом, за даними влади, в Індії щеплено близько 29% населення. Це більш як 110 мільйонів доз вакцини від компанії Bharat Biotech. Українська диригентка Оксана Линів стане музичним директором муніципального театру Болоньї. Працювати в Італії вона розпочне вже із січня, і саме українка стане першою жінкою, яка обійме таку посаду в оперному театрі Італії. Оксана Линів, родом із Львівщини, у вересні вона диригувала під час вистави «Летючий голландець» на відкритті найпрестижнішого оперного фестивалю у німецькому Байройті і стала першою жінкою-диригенткою за 145 років його існування. Полярне сяйво з'явилося у небі Канади. Зелене мерехтіння зафіксували у провінції Альберта. Таке явище тут сезонне. За полярним світінням спостерігають майже 300 днів на рік. Із середини серпня та до кінця квітня. Через сонячні бурі особливе зелене світло помітили також у США та Великій Британії. На цьому поки що все. Оновлений випуск буде о 9:00. Повертайтеся.